суботи найкращі співаки країни долали страх та відчай. Звіть, я забув. Пройти дистанцію тренувального табору судилося тільки обраним. Ти проходиш далі. Ми понаблюдаємо, що за тобою. Сьогодні для 12 ікс-факторівців відкриються двері легендарного шоу. І вже наступної суботи вони наживо змагатимуться за вашу любов. Зосереджений Серега вже чекає на появу найталановитіших хлопців третього ікс-фактору. Хвильована Ірина Дубцова вже готова зустрітись із своїми підопічними найнепередбачуванішою категорією цього сезону. Дівчата цілком освоїлись у будинку Сергія Сусєдова і от-от візьмуться підкорювати його серце. Ще за 25 боротиметься за прихильність зібраного і завжди розсудливого наставника Ігоря Кондрацюка. Ничего на свете лучше нету, чем родить друзьям по белу свету. Нам любые дороги, нам любые дороги, дороги. Кочка какая. Так, ты кочку. Познайомити свого.